Доброго дня. Я Кіра Рудик, лідерка партії «Голос». Гарні новини – це те, що до України приїжджають міжнародні партнери, наші друзі. Сьогодні зранку прибули колишні посли Сполучених Штатів України, Сполучених Штатів Америки в Україні – Вільям Тейлор, пан Файфер, Марія Йованович та інші. Також приїхали наші друзі з Atlantic Council, які будуть обговорювати питання, яким чином Сполучені Штати можуть ще допомогти Україні боротися з Кремлем. На превеликий жаль, риторика української влади направлена на звинувачення наших партнерів, а не на вдячність їм за всю ту допомогу, яку вони зараз нам надають. Після спілкування з міжнародними партнерами я впевнена, є дві речі, які допомагають нам протистояти агресії. Це сильна армія та сильні союзники. Це наша відповідь будь-яким закидам щодо паніки, будь-яким закидам щодо слабкості, будь-яким закидам щодо відсутності єдності. Як опозиційна партія, партія «Голос» готова співпрацювати з владою, готова працювати в об'єднаній опозиції для того, щоб ми найбільш ефективно могли протистояти зовнішній загрозі. І я наголошую, ворог у нас один – і ця загроза йде з Кремля. Щодо роботи Верховної Ради на наступний тиждень. В той час, як парламенти країн світу збираються для того, щоб обговорити ситуацію в Україні, збираються для того, щоб вирішити, яким чином діяти далі, Рада йде на карантин. Чи виправдано це? Частково. Але я закликаю не вірити владі в те, що не вдається зібрати депутатів. Їм зараз не вдається просто зібрати голоси. Ви бачили, що відбувалося минулого тижня. За більшість законів Верховна Рада просто не могла проголосувати, тому що в монобільшості не вистачало підтримки. Це, звичайно, дуже турбує, тому що у влади немає ні плану, яким чином виводити українців з чотирьох криз, і немає можливості зібрати під це своїх депутатів. Ми говоримо, що зараз монобільшості фактично нема, і всі закони приймаються або єдністю, як, наприклад, закон про національний спротив, коли опозиційні партії дають свою підтримку, або не приймаються взагалі. Саме тому через відсутність плану у нас і не буде засідання наступного, не буде засідання цього тижня в середу, четвер та п'ятницю. Влада не знає, що виносити на ці засідання, і головне, як зібрати людей, які могли б за це проголосувати. Це політична криза. Дуже жаль, що вона настає зараз, коли ми всі маємо працювати разом для того, щоб протистояти загрозам, з якими стикнулося українське суспільство, з якими стикнувся кожен українець. Я нагадаю, за минулий тиждень і за цей не було проголосовано жодного закону, який би міг допомогти українцям мати більшу платоспроможність. Партія «Голос» пропонувала закон про зниження податків. Ми його внесли минулого тижня, і ми готові були його розглядати і голосувати за нього. На превеликий жаль, влада цього не робить. Друге, це жодного закону, який би допоміг українцям зрозуміти, як пережити енергетичну кризу, не було прийнято. Тому що влада просто заперечує, що ця енергетична криза існує і буде існувати далі. Третє питання, яке стосується ковіду. Подивіться, з кожним днем кількість людей, які хворіють, збільшується. Чи говорить зараз про це наш парламент? Чи є відповідь на ці виклики? Цієї відповіді немає. Законопроект «Голосу», який ми внесли ще минулого року, про стимулювання сімейних лікарів, так само лежить неприйнятий. Тому зараз ми абсолютно чітко стверджуємо, що у влади відсутній план подальших дій. Тому опозиція бере роботу в свої руки, і на наступне засідання Верховної Ради ми будемо вимагати внесення саме наших законопроєктів. Повертаючись до загальної загрози, Україна зараз має унікальний шанс не тільки отримати підтримку міжнародних партнерів, а і ствердитися як надійний партнер та сильний союзник на міжнародній арені. Шкода, що власні амбіції представників влади та необережні заяви президента щодо створення паніки
знижують для нас цей шанс. Ми зі свого боку, як опозиційна партія, зустрічаємося зараз з усіма друзями України, які прибувають цього тижня. І будемо працювати з ними разом для того, щоб пояснити, що саме необхідно Україні, та допомогти отримати цю допомогу. Ми просимо у наших міжнародних партнерів зброю стримування, дальнього радіусу дії, а також допомоги по підтримці нашого кордону з півдня, тобто з боку Чорного моря. Ми вважаємо, що цей напрям зараз є найбільш послабленим. І наші партнери готові надавати таку допомогу. Але також вони питають, а що це за фрази щодо того, що ми створюємо паніку? І знаєте, тут я відповідаю їм інформацію, яку я отримала вчора від загонів територіальної оборони в Києві. Вони кажуть, коли наші міжнародні партнери питають, чи є в Києві паніка, чи є в Україні паніка, відповідає таке. Коли люди панікують, то з полиць пропадає сіль. В Києві солі достатньо, продуктів достатньо. Пропав єдиний товар – це патрони. Таким чином українці готуються і будуть готові. Сильна армія та сильні союзники – це наша відповідь кризі. Дякую. Будь ласка, запитання, Олена Чернякова, Україна 24. Так, пані Кіра, ми побачили, що не усі присутні в залі погоджувальної наради. Скажіть, чи дійсно дозволено брати участь у режимі Zoom відповідно до Конституції, оскільки пам'ятаємо, що були вже такі ситуації, пов'язані з попереднім головою, і тоді монобільшість нарікала саме на його участь у вигляді у форматі Zoom. То розкажіть нам, як дозволили взагалі таке, ну і ваше ставлення до цього? Звичайно, ми наполягаємо на тому, що всі засідання мають проводитися в офлайн-режимі. Ми вважаємо, що влада повинна діяти за законом, за Конституцією. Наше ставлення до дій існуючого керівництва Верховної Ради, ну, вони думають, що закон не має бути один для всіх. Ми стверджуємо, що має. Я б зараз дуже очікувала від керівництва плану того, як будуть діяти депутати у випадку кризи і яким чином вони зможуть зібратися на засідання Верховної Ради, яке буде необхідним. Наразі такого плану немає, ми його не отримували. І зараз це просто робота голів парламентських партій та фракцій для того, щоб стримати людей, щоб вони залишалися в Києві, народних депутатів, щоб вони залишалися в Києві на випадок, якщо необхідно буде терміново зібратися. Насправді це робота керівництва Верховної Ради, і я сподіваюся, що вони нададуть до завтра, до кінця робочого дня, нам якийсь план того, яким чином потрібно буде діяти. Зараз цього плану нема. Спасибі. Дякую.